Україна відбила найпотужнішу кібератаку за останні 4 роки. Цієї ночі хакери напали на 70 сайтів українських держструктур – від міністерств до Дії. Російською, українською та ламаною польською зловмисники заявили – персональні дані українців тепер у них. Це неправда, заспокоюють фахівці. То хто може стояти за цією атакою і для чого її влаштували? Розбирався Борис Бондарчук. Не вдається отримати доступ до сайту. Таке повідомлення зранку бачили інтернет-користувачі, які намагалися зайти на сайт Кабінету міністрів. Не працював і сайт МЗС, Держслужби з надзвичайних ситуацій і ще десятки державних веб-ресурсів. Це чергова хакерська атака. І вона наймасштабніша за останні 4 роки, кажуть, у Держслужбі захисту інформації. Було атаковано близько 7 десятків центральних і регіональних сайтів. Спершу на атакованих сайтах з'явилося повідомлення, що всі особисті дані українців викрадені. У Держспецзв'язку кажуть, це відверта брехня. Дані знаходяться в державних реєстрах, які не уражені в результаті цієї атаки. Фахівець із кібербезпеки пояснює, якби персональні дані населення дійсно хотіли викрасти, то робили б це без такого афішування. Мета цієї атаки інша. Це залякування, це нормальна, скажімо, система заходів гібридної війни, яка завжди використовується. Людей лякають. Сьогодні це вигідно тим, хто воює проти України. У Держспецзв'язку кажуть, що хакерські атаки на Україну відбуваються регулярно. У більшості вже встановлений російський слід. Підозрюють, що і цього разу атака була звідти. Перше інформаційне повідомлення про те, що здійснено атаку на наші державні сайти, було розміщено на інформаційних ресурсів сусідньої країни. Як тільки атаку помітили вітчизняні кіберфахівці, спрацювали на випередження і частину державних сайтів, аби убезпечити, відключили самі. Серед них був і веб-ресурс «Дія», тоді як сам додаток працював нормально. Тим часом на цю кібератаку відреагували і в ЄС, обіцяють допомогу в розслідуванні і посиленні захисту інформаційного простору України. Вже по обіді частина сайтів відновила роботу. Ті, що досі недоступні, обіцяють увімкнути найближчим часом. Борис Бондарчук, Дмитро Матвієнко, програма «Вікна», СТБ.